питання є одне, яке я ставлю всім тут в цій студії обов'язково, тому що це кримсько-татарський канал. Що ти скажеш на рахунок того, що треба утворити кримсько-татарську національну автономію? На чому наполягає Меджліс? Відповідь зрозуміла. Чому? Поясню, я був у мене стрім із Нуждабаєвим Айдаром, я це питання підняв, не він. Можеш піти, воно є. Ну я в ефірі мушу це запитати. Чому я так вважаю? Є на планеті Земля декілька народів, які мають певні обмеження. Кримсько-татарський народ один із них. Тобто є свій прапор, є свій гімн, є своя культура, є своя мова. Всього є, а землі своєї нема. Ну як Крим? Ні, ну офіційно. Тому я за те, щоб Кримський півострів був на законодавчому рівні закріплений за цим народом. Це їхня земля, вона спокон віків такою була. Там вони завжди були, там усі назви на їхній мові, там, ну все, я там служив, 2 роки прожив в Криму, об'їздив його водієм, в армії служив. Там усе кримсько-татарське. Це в якому році? 88-90. Тоді кримських татар там було... Тоді вони тільки почали повертатись. Їх було зовсім мало. Хіба що на перевалі десь. Назва Бахчисарай, вона ж Бахчисарай. І при Радянському Союзі, і при царі вона ж була Бахчисарай. Через палац, напевно, не перейменували в щось, якесь совєтське. Гвардійське. Але ж там багато таких, я зараз не пам'ятаю всіх, але там багато дуже таких назв, які говорять про те, що там вони жили, якщо історію подивитися, вони там завжди жили. Ні, ну якби українці вивчали хоч трошки кримсько-татарську, не б знали, як перекладається Бахчисарай. Так от. Це палац і сад. Так от, чому я хоча це не моя справа, це справа українського народу, громадян України. Вони повинні там на референдумі, чи не знаю як, визначитися із цим. Але якби мене спитали, до мене прислухалися, я б порадив, тому що кримські татари, вони завжди були за Україну. Вони двічі палили в Москву. Вони разом з українцями. Так. Тобто вони завжди були разом, і вони не будуть, тому що це зараз навіть технічно, Росія дуже потужна країна, але вона сьогодні нічого не може зробити Кримом, тому що з Кримом, бо водички немає, бо того немає, цього немає. Без України там важко, воно так географічно розташоване, що ми обречені бути вместе.